Китайці продовжують пресувати уйгурів. Роналдо обвалив акції Кока-Коли, але це не точно. В Італії знайшли яйце динозавра, а у США провели собаче шоу, де перемогу вигриз. Дуже незвичний пекінес. Мене звати Фахрудін Шарафмал, це Вісті Глобалайз, і зараз я розповім про найцікавіші новини, що трапилися у світі протягом тижня. Поїхали! У 1877-му нью-йоркські джентльмени вирішили заснувати спортивну виставку собак. За 144 роки існування невеличка подія переросла у щорічний фестиваль, який сьогодні вважають другим найстарішим і найтривалішим конкурсом для тварин. Першість поки що тримає кентукське дербі, яке створили на 2 роки раніше. Так от, це собаче дійство називається Вестмінстерський кінологічний клуб. Щороку там обирають найкращого пса-шоу. У 2018-му перемогу здобув бішон Фрізе на ім'я Флін. У 2019-му – фокстер'єр Кінг. А у 20-му перемогу взагалі віддали коту на ім'я Люцифер. Але жоден із них не зміг стати настільки популярним, як цьогорічний чемпіон. Переможцями Вестмінстерського собачого шоу стає ось ця штучка. Це трирічний пекінес Васабі. І спочатку він зміг здобути лідерство у групі «Іграшки». Взагалі, щоб вийти на вершину, потрібно перемогти в одній із груп. А уже тоді журі у фіналі обиратимуть серед 7 тріумфаторів чемпіона шоу. До речі, таких породистих тварин щорічно привозять близько 3000 власників зі всього світу. Так от, надприродних трюків і фокусів Васабі не показував. Але ви просто гляньте, як цікаво він бігає. Всім, очевидно, найбільше припала до душі його шерсть. І крім того, що Васабі переміг у конкурсі, він ще й став зіркою соцмереж. Це Васабі. Він щойно переміг у Вестмінстерському собачому шоу. Я не знаю про цього собаку абсолютно нічого. Але мені потрібно, щоб якомога більше людей побачили цього песика. Вітання Васабі, пекінесу, який щойно переміг у Вестмінстерському собачому шоу. Мені надзвичайно сподобалася твоя хода. Ну, само собою, що не обійшлося і без мемів. Блондиниста перука, яку хтось знайшов у Волмарті, щойно перемогла у Вестмінстерському собачому шоу. До речі, на другому місці після Васабі віпет на ім'я Бурбон. Його обрали резервним найкращим псом шоу. Серед конкурентів пекінеса були також французький бульдог, староанглійська вівчарка, курцхар та ще кілька інших порід. Але у жодного із них не було такого потужного козиря у лапі, як у Васабі. Кожен бореться із робочими стресами по-різному. Хтось іде у зал і намагається привести себе у форму. Дехто, щоб не кидатися на людей, береться за антистресові розмальовки – йогу чи біг. Когось приваблюють подорожі. А є американець Ден О'Коннор – звичайний водій автобуса із досить незвичним хобі. Чоловік із Чикаго стрибав в озеро Мічиган упродовж 365 днів поспіль. Усе почалося із 70-річного чоловіка, який підійшов до озера, зняв із себе одяг і стрибнув у воду. Тоді Ден подумав, я продовжу цю традицію. І от минулого тижня був його останній 365-й раз. Чи продовжуватиме він ці стрибки, поки невідомо. У його соцмережах наразі немає нових відео із пірнаннями. Та схоже, що йому подобається такий відпочинок. Тож, може, і не кожного дня, але стрибати він продовжить. Тим паче, що деякі причини, через які усе й почалося, ще не закінчилися. Я почав це все під час пандемії, під час виборів і протестів. Це чудовий спосіб заблокувати весь шум і повністю усамітнитися. Пірнаючи у воду, я на кілька моментів ловлю дзен. На 157-й день стрибків місцеві видання почали писати і говорити про чоловіка. Тож він вирішив завести соцмережі. Усі свої пірнання публікує у Твіттері та Інстаграмі, де загалом у нього майже 8 тисяч підписників. Небагато як на блогера, але варто розуміти, що контент у нього не різносторонній, скажімо так. Щодня з'являється відео, як Ден із розбігу стрибає у воду. Однак підписники підтримували його, бажали наснаги і навіть інколи приходили особисто подивитися на зам-процес стрибка. За словами чоловіка, саме люди із інтернету вселяли в нього віру у те, що йому вдасться довести справу до кінця. Його не зупиняли ні вітри, ні сніги, ні навіть крига на озері. Він продовжував стрибати навіть осінню, прорубав діру в замерзлому озері. Вона була достатньо великою для того, щоб він зміг стрибати через неї і взимку. За його словами, повернувшись додому після одного такого стрибка, на тілі було близько 20 подряпин та порізів. Ще у 2006 та 2007 роках представники ООН навідувалися до Китаю, щоб знайти докази примусового вилучення органів у представників руху Фалуньгун. Тоді довести справу до кінця так і не вдалося. Видали лише звіт про стурбованість порушенням прав людини у Піднебесній. Минуло більше 10 років, і в ООН знову заговорили про те, що Китай займається тими ж справами, але у більших масштабах.
Експерти ООН стурбовані повідомленнями про примусове вилучення органів у Китаї. В управлінні Верховного комісара ООН з прав людини стверджують, що органи вилучають не лише у фалунгунців, але й в уйгурів, тибетців, мусульман і у християн також. Із цього переліку приречених найбільше страждають уйгури, адже для них у Китаї відведене окреме місце. Концтабори. За останні 3 роки китайці таємно набудували десятки нових таборів, таким чином збільшивши свої зусилля у боротьбі проти нацменшин. Деякі установи можуть вмістити у себе щонайменше 10 тисяч ув'язнених. Саме із таких слів починається розслідування журналістів BuzzFeed News, які проаналізували тисячі супутникових знімків, поговорили із десятками експертів і врешті-решт видали просто гігантський матеріал. Після десятків інтерв'ю із колишніми затриманими виявилося, що із 2017 року у Китаї звели більше 260 споруд, які мають ознаки місць утримання. Принаймні, по одному табору у кожному західному регіоні Сіньцзяна. Китай створив розгалужену систему для затримання та ув'язнення сотень тисяч уйгурів, казахів та інших мусульманських меншин. Це найбільше затримання етнічних та релігійних меншин з часів Другої світової війни. На The New York Times пишуть, що уйгури у Китаї страждали постійно. Але найбільше пекло трапилося для них у 2016-му, коли Китай почав активно і у величезних масштабах використовувати камери для відеоспостереження. До всього ще й з функцією розпізнавання обличчя. Наприклад, у Пекіні на майже 30-мільйонне населення понаставляли більше 1 мільйона камер. У Шанхаї ситуація аналогічна. Як працюють камери, навіщо вони потрібні і для чого їм саме розпізнавання обличчя, ми розповідали в ось цьому глобалазі. Схожі камери розставляли і у місцях утримання уйгурів – у концтаборах, у закритих районах, що радше нагадують місто у місті. Звідти заборонено виходити, а бувають і випадки, коли взагалі уйгура не випускають із дому. Про це теж можете глянути відео «Сторітелінг» ось тут, у випуску про китайські спецслужби. Теперішні підходи змінилися. Закриті райони потрохи змінюються на концтабори. Замість попереднього утримання і перевиховання, як це називають самі ж китайці, нові споруди радше нагадують в'язниці максимально суворого режиму. У 2018-му уряд розпочав будівництво нових об'єктів з набагато суворішими заходами безпеки. Додалися важкі бетонні стіни та охоронні вежі. На будівництво таких в'язниць часто потрібні роки, але згідно із супутниковими даними, зведення деяких таборів зайняло менше як півроку. У таких установах на утриманих уйгурів перед розбором на органи чекає і примусова праця. У березні минулого року експерти Австралійського інституту стратегічної політики видали звіт, де описували, як саме і на які контори працюють ув'язнені уйгури. Список немаленький. Nike, Zara, Adidas, H&M, Uniqlo, Victoria's Secret, BMW, Land Rover, Lenovo, LG, Dell, Asus, Acer, Samsung, Apple і ще 68 інших світових брендів. Деякі з цих компаній, як от H&M, виступили із критикою на адресу китайців. Мовляв, це незаконно, і ми взагалі не знали, що уйгурів використовують в якості безкоштовної робочої сили. Ну і само собою почався скандал. Чимало китайських селебрітіс бойкотували їхню продукцію. Адже як тільки заговорили про порушення прав людини, то компанії одразу виступили із заявами. А коли доповіді від австралійців не було, то тихенько собі сиділи і отримували з того дохід. Не гоже так робити. У Китаї жорстка політика у питанні свободи слова, тому іншого варіанту, окрім як висловити своє фе міжнародним компаніям, у китайських селебритіс не було. Але що цікаво, співаки, моделі, актори, вони не просто висловили свою думку, а й навіть закликали фанатів бойкотувати продукцію. Найбільше бойкотували компанії виробників одягу. Після того, як на поверхню винирнула інформація про те, що уйгурів змушували збирати бавовну. Повернемося до концтаборів. Розслідування BuzzFeed News, звичайно ж, не могло й не помітити у Китаї. Відповіді довго чекати не довелося. Офіційна позиція, як завжди, незмінна. Жодного порушення прав людини у Сіньцзяні немає. Мовляв, такі установи, які вже створені і які лише будуються, потрібні лише для того, щоб перевиховати мусульман, які піддалися терористичній, сепаратистській та насильницькій ідеології. А усе, що говорять про умови утримання, брехня і нісенітниця. А що ж говорять про умови утримання? Якщо коротко, то практично усі з опитаних колишніх утриманих, і не лише журналістами BuzzFeed, говорили про зґвалтування, примусову стерилізацію, постійні побиття і безліч інших катувань. Станом на зараз журналістам достовірно вдалося з'ясувати, що з усіх нових зведених споруд 92 будівлі – це центри утримання, 76 без жодних підтверджень виглядають як жорсткі в'язниці. Решта у процесі будівництва, але судячи із планування і особливостей конструкції, тобто маленьких камер, відсутності вікон і колючих дротів, на санаторії це точно не схоже.
А в уряді запевняють, що їхня кампанія протидіє екстремізму в регіоні. Однак більшість, кого утримували у таких місцях, це не екстремісти. Вони потрапили туди за завантаженням заборонено Україні WhatsApp, підтримували зв'язки із родиною за кордоном, брали участь у молитвах чи відвідували іноземні сайти. Це все правопорушення, за які мусульман відправили у табори. Проблема уйгурів ще й у тому, що крім самих себе їм не допоможе ніхто. Хоч вони і вважаються найбільш густонаселеною групою етнічних меншин у Сіньцзяні, у них немає жодних зв'язків із іншими країнами. Такого поняття, як посольство, у них просто не існує. Все, що в них є – мова, віра і все. І це при тому всьому, що два останніх фактори, які роблять з них народ, китайці й намагаються викорінити. Їм заборонено розмовляти рідною мовою і вірити у свого Бога. Їх намагаються перевчити, відправляючи у концтабори. А як показує практика, поки вони вчать мову, їх або розбирають на органи, або ж використовують для примусових робіт. Це мирні люди в концтаборах. Це бізнесмени, науковці, інженери. Вони наші музиканти, вони наші лікарі, крамарі, власники ресторанів, викладачі, які користувалися уйгурськими підручниками. Це стовпи нашого суспільства. Без них ми не можемо існувати. До речі, про затримання і утримання. Ув'язнених уйгурів постійно переміщають із одного табору в інший. Нерідко в одній камері, розрахованій на двох осіб, тижнями, а то й місяцями можуть жити по 7-8 людей. Сплять вони позмінно, їдять мінімально, а працюють понаднормово. Словом, розслідування BuzzFeed News нереально величезне, але від того не менш цікаве. Тому в описі до цього відео я залишу посилання на статтю. Вона складається із 4 частин. Перша – те, про що я щойно розповідав. Друга – присвячена колишнім ув'язненим та історіям про те, як їм вдалося утекти. Третя – про те, як влаштовані табори, конструкції, особливості і поступовий розвиток цієї каральної інфраструктури. Ну і четверта – про заводи і роботи у таких місцях. Почитайте, цікавого там чимало. І поки ви намагаєтеся розібратися у першоджерелах, китайці тим часом намагаються наїхати у відповідь на членів НАТО. Пекін закликає НАТО припинити приймати питання загрози з боку Китаю. Чому взагалі про загрозу з боку Китаю заговорили? Крім утримання уйгурів, піднебесне – це ще й комунізм, ядерна зброя і авторитарний режим. От нещодавно Пекін відправив 28 реактивних літаків у зону повітряної оборони Тайваню. Це уже п'яте вторгнення за цей місяць. Але крім порушення повітряного простору, китайці протягом останніх років нарощують потужності в Африці, розбудовують там свої військові бази. І це, вочевидь, не подобається членам Північно-Атлантичного альянсу. Але і ножі гострити ніхто не збирається. Принаймні поки що. Ми, як і раніше, стурбовані відсутністю прозорості та використання дезінформації у Китаї. Ми не збираємося вступати у нову холодну війну. Китай не є нашим ворогом, не є противником. Однак нам потрібно разом, як альянс, вирішувати ті виклики, які Китай ставить перед нашою безпекою. Може і не ворог, але станом на сьогодні, за даними ресурсу Global Firepower, що займається дослідженням потужностей армії різних країн, Китай сьогодні на третьому місці. Самих лише людей в рядах Збройних сил налічується майже 2 мільйони 200 тисяч. Це якщо говорити лише за регулярних військових. Разом із резервами та парамілітарними організаціями – це майже 3,5 мільйони осіб. Далеко від теми Китаю не відходитимемо і перемістимося до його сусіда – Індії. Його можна було би воскресити. Чоловік помер, а його 39 дружин відмовилися його поховати. Звати цього чоловіка Сіона. І з 1997 року він був главою християнської секти у штаті Мізорам на північному сході Індії. Загалом його рух налічував близько 2,5 тисяч членів. Як лідеру секти йому дозволялося мати багато жінок. Якщо бути точним, то 39, від яких у нього 94 дитини і уже 33 внуки. Усі вони свято вірили, що його можна воскресити. Що цікаво, його родина живе у селищі Бактаунг, а дім став справжньою туристичною місциною. Бузкового кольору і розміром з готель – саме така площа потрібна, щоб вмістити стількох мешканців. Речник християнської секти Сіони сказав, що у понеділок тіло лідера було ще теплим і родина не відчувала готовності відправити його. Але підготовку до похорону почали у вівторок вранці. Кажуть, що після смерті Сіони крики горя і розпачу було чути із сусідніх сіл. На Vice News пишуть, що про саму секту відомо дуже мало, адже її лідер інтерв'ю не розкидався. Але жодних припущень про щось незаконне нема. Якщо вірити журналістам, то Сіона пропагував освіту, чистоту і волонтерську роботу. Крім того, був привабливою ціллю для політиків. Адже, завоювавши його довіру, політик моментально отримував підтримку цілої родини. А тим часом департамент археології провінцій Бергамо і Брешія в Італії поповниться новими цікавими екземплярами. Усе завдяки митним службам.
Італійські митники вилучили яйце динозавра, заховане у пакеті. Скам'яніле яйце виявили в аеропорту міста Бергамо. Просто закутане в пакет. Був навіть сертифікат. Щоправда, після перевірки виявилося, що організації, яка його видала, насправді не існує. Як, хто і навіщо це замовив, поки невідомо. Зрозуміло лише, звідки приїхало яйце. Скам'янілість із одного із малайзійських інтернет-магазинів. А отримувач відмовився від товару, тож знахідку відправили на експертизу, яка й показала, що яйце справжнє. Коли яйце передали місцевим дослідникам, ті виявили, що воно походить від шунозавра. Це майже 10-метрова тварина, яку вперше помітили у Китаї, а вчені описали його у 1983 році. Динозавр зауропод був серед найбільших тварин, що коли-небудь ходили по землі, а жили вони близько 159 мільйонів років тому. Ну, а насамкінець історія про те, як людині, яка побила рекорд Андрія Шевченка, вдалося своїм вчинком повторити досягнення Ілона Маска. Випадково. Ні, він не обвалював курс Dogecoin на 13%. Але... Кріштіану Роналду, схоже, не є шанувальником газованих безалкогольних напоїв. Під час прес-конференції Євро-2020 у понеділок він відсунув від себе дві пляшки Кока-Коли, заохочуючи людей пити звичайну воду. І тут бац, капіталізація компанії знизилася на 4 мільярди доларів. Було 242 мільярди, стало 238. Я ж нагадаю, що корпорація Кока-Кола – це один із офіційних спонсорів чемпіонату. І поки ось так цю новину подавали інші видання, економічні експерти розібралися і пояснили, як усе було насправді. От, наприклад, що каже Сергій Фурса. Річ у тім, що в цей же день, 14 червня, у Кока-Коли був день виплати дивідендів. Відповідно, за день до цього в ціну акцій входила майбутня виплата дивідендів, а вже 14 червня папери торгувалися без них. От і все. В результаті це виключно технічна подія. Ринок перелаштувався. Всі, у кого акції на цю дату, чекають платіжки. Всі інші купують акції вже без урахування дивідендів. А в Кока-Коли все добре, у Роналду теж. Та й це, в принципі, логічно. Роналду ж спортсмен, атлет і приклад для наслідування. Відповідно, стежить за своїм раціоном і пропагує здоровий спосіб життя. Це ще один аргумент Фурси на користь того, чому вчинок Роналду не спричинив випадіння акцій компанії. А перед тим, як попрощатися із вами, скажу, що команда Вістей тепер має ось такі модні шкарпетки. І хтось із вас може стати їхнім щасливим володарем. 30% від вартості кожної пари підуть на благодійність. Якщо точно, на соціальну ініціативу Hair for Share. Це створення перук для онкохворих дітей, які під час лікування втратили волосся. Тому задля замовлення пишіть нам у соцмережі. А ці шкарпетки я відправлю новою поштою за свій рахунок. Усе, що для цього потрібно, віднайти у випуску «Приховану помилку». Чий комент зі знайденою неточністю збере найбільше лайків, отримає шкарпетки. Переможця оголошу у вівторок. Тому вперед-вперед! А на цьому у мене все. З вами був Факрудін Шарафмал і Вісті Глобалайз. Побачимось! Але почекайте, не вимикайтеся. Далі у нас для вас бонус. Джоні з Бараски. В Глобалайза хвилою випадку у нас з'явилася традиція розповідати про перемоги. Можливо, маленькі, можливо, великі. Минулого тижня, до прикладу, згадали про Ван Дамма та серіал, який вийде на Нетфліксі. І він знятий в Україні. А цієї суботи у нас з'явилися гості з Бараски. Якщо хтось не знає, це легендарна людина, яка пише просто шикарну музику, колись працювала на Західнет і на Радіо 24. І минулого тижня Джоні випустив чергову шикарну роботу. Кліп під назвою «Сам». Минулого тижня я випустив відео. До речі, тут збоку стоїть Іван і каже, щоб його називали Іваном. Просто розкажи про кліп. Де ви його знімали взагалі? Значить, відео ми знімали на Кінбурзькій косі. Я вперше побував на Миколаївщині, взагалі в цих краях. І для мене це було дуже цікаво, тому що я і побачив, як люди там живуть, і чим цей край взагалі цікавий. Значить, над відео сам ми працювали з режисером Юрієм Футалом, який є львівським режисером. І ми з ним спонтанно знайшлися, працювали. Це вже третє відео, над яким ми працюємо. І так склалося, що наш процес виглядає так. Ми зустрічаємося на каві, і ми спілкуємося, в нас виходять в голові якісь референси, і ми таким чином колаборуємо і знаходимо якусь ідею, і тоді вже її розвиваємо, і приходимо до якогось концепту. Відео сам і взагалі трек, він про пізнання себе, про стосунки, про те, що я спілкуюся з особою, яка є зі мною в стосунках, і пояснюю їй, що
Інколи мені хочеться побути сам, і це стосується тільки мене. А відео цікаве для мене ще з того боку, що я не вмію плавати. Серйозно? Так. І у відео я стрибаю у воду і якимось чином переборюю свій страх з водою і вчуся з нею так само комунікувати. І було дуже багато цікавих моментів, які не потрапили в відео, де я просто кричу, бо, по-перше, вода холодна, по-друге, мені страшно у воді. І тому це було досить, як би це навіть назвати, досить новий досвід для мене. Ти розповідав, що ви підписали контракт з якимось лейбом, який співпрацює з Аліною Пашо. Розкажи про це, будь ласка. Все вірно. Правда, Аліна є співвласником і співорганізатором, співтворцем цього лейблу. І так як ми з нею спілкуємося з минулого року, і вона любить мої роботи, ми вийшли на якийсь новий виток спілкування і домовилися про співпрацю. А у вас буде з Аліною Пашо колаборація чи ні? Однозначно, ми зараз працюємо над спільним релізом, і так само я вже кілька треків для неї спродюсував, які вже є в мережі. «Казка про дітей». «Казка про дітей» — це такий, типу, проект був, де ілюстратор малював казку, і там про планету, і про те, що планету треба берегти, і так далі. Якщо не помиляюсь, ти, здається, в вересні будеш випускати новий альбом, так? Це вірно, так. Ну, я стараюся в вересні. Можливо, дата посувається, тому що можливо, дата посунеться, тому що багато непередбачуваних моментів. І якраз цим відео мені вдалося усвідомити те, що я не можу сказати, от він буде 13 вересня і він буде 13 вересня. В альбомі буде 6 пісень, і цього ніхто не знав, крім вас. Ми перші? Ви перші. І тепер поясню, чому насправді перемога. 5 років тому Іван залишився без роботи і просто почав робити те, що любить – створювати музику. І погляньте, як прокачався.